Дивіться за мить День захисника України про те, як формувалося українське військо, як загартовувалося на Донбасі. Спеціальний репортаж. Енергонезалежність за 13 мільйонів гривень. Як Хмельницький виш повністю перейшов на альтернативну енергетику і коли окупиться інновація. А ще не пропустіть, історична перемога України на юнацькій олімпіаді. Збірна готується до матчу з Чехією та погода на вихідні. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. На передовій ситуація під контролем української армії. За добу один наш боєць легко поранений. Натомість у ворога двох окупантів знищено і двох поранено. Найманці відкривали вогонь 26 разів, 4 рази із заборонених калібрів. Від початку цієї доби вже було дві атаки на Маріупольському напрямку у районі Широкиного. Вогонь бойовики вели з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед наших захисників немає. До Дня захисника України в Києві на Михайлівській площі показали півсотні зразків сучасної військової техніки, вся вітчизняного виробництва. БТРи, бойові машини піхоти, медичний транспорт та навіть ракетні комплекси. Серед новинок – бойова броньована машина «Козак-5». Перевозить 13 людей на швидкістю 150 км за годину. Тут є також за 20 танків, більшість щойно з конвейера. Це сучасні модифікації машин «Оплот» та Т-84. Військові кажуть, найближчим часом така техніка вирушить на фронт та виконуватиме бойові завдання. Техніка сама по собі хороша, це в ній вже вона робиться вже з оглядкою на минулі роки, на досвід якихось бойових дій. Завтра День захисника України – це передусім день тих, хто на Східному фронті боронив і боронить нашу з вами незалежність, наш спокій і наше мирне життя. «Факти» присвячують наступний репортаж всім воїнам, всім волонтерам, всім, хто воює проти ворога і вірить в перемогу. Українські захисники 4 роки поспіль захищають державу на Сході від російської агресії. 2014-го українських воїнів збирали на війну, як у середньовіччі. Усім селом та родичами складалися на шоломи та бронежилети. Я особисто був у кросівках в формі німецькій, значить, БУ, яку придбали на барахолці. І бронік у нас там був, по-моєму, 2-го класу. Ну, він не тільки не захищав, навпаки, якщо куля попадала, то вона розпескалася і виривала все. Шоломи то були взагалі металеві. Тоді українці мобілізувалися по всьому світу, почали збирати гуманітарну допомогу у багатьох країнах. Волонтер Давид Арахамія пригадує, що зимова форма із Канади допомогла нашим захисникам пережити мороз. Приїхала зимня форма, да? Вона приїхала, і це була така перемога, з допомогою якої ми пережили зиму. Олег – кадровий військовий. 2005-го потрапив під скорочення, а 14-го, коли почались бойові дії на Донбасі, сам пішов у військомат. Каже, було важко, трималися часто лише на патріотизмі. Ну, так сложилась тут момент ситуація, що да, там, в армію рубали, сокращали, як могли. Нічого не було з армією. 2014 рік все показав, що було з армією. Від якісних харчів до тепловізорів давали люди і возили волонтери. Хоча 2014-го бюджет мав витратити на армію понад 20 мільярдів гривень. Але виявилося, швидко та ефективно витрачати гроші чиновники теж не вміли. Волонтери збирали гроші і всіма правдами везли сучасну техніку на фронт. Зокрема, снайперські гвинтівки та безпілотники. Наразі волонтери допомагають індивідуально, коли привозять лише ексклюзивне озброєння на потребу конкретного підрозділу. Моя перша поставка була на Чонгар, когда Крым только аннексировали, да, и там стояла 79-я аэромобильная бригада, мы купили сигареты, носки и трусы. Вот было наш... А, и две рации. В конце, когда мы, конечно, возили уже, мы концентрировались только на хай-тек вещах, на каких-то там антиснайперских комплексах, на тепловизионных прицелах. Командиры кажуть, ситуация в армии изменилась. За роки войны зарплата зросла до минимальных 8 тысяч. Ще 10 – доплата армійцю за перебування на передовій. Немає потреби и у формі, продуктах та медичному забезпеченні. Если поравнять, там, когда 15-й год, там, да, что было, те же бронежилеты, и как бы сейчас все, что есть, там, то есть ну, солдат приходит, ему выдают полностью, то есть дали от каски, заканчивая ботинками, все, наколенники, налокотники, разгрузки, бронежилет, каска, все, то есть очки тактические даже, ну, в принципе, чем их хуже НАТО или там у кого-то другого солдата. А в плане зброи, как постачание, нормально? Да. Все, что нам положено, штатное вооружение, все есть. Рассматривать это в историческом периоде, то вот эти 4 года, это как переход из 18 века в 20 век. Водночас эксперты кажуть, армия зміцніла и тому, что наши військові вміють воювати. Це и досвід реальных боїв, и правильно підготовлені.
підготовка в тилу. Також численні навчання різних родів військ, в тому числі міжнародні, додають армійцям досвіду та злагодженості. За роки війни через фронт пройшло 6 хвиль мобілізацій, а це понад 200 тисяч чоловіків. Тож військо має якісний кадровий резерв. Можна обучити армію, снабдити її самим сучасним вооруженням, технікою, але якщо вона не вміє воювати, якщо рівень професіональний низький, это не даст никакого эффекта. Мы знаем, что у нас есть люди, которые до этого готовы, которые его сейчас вызовут, он там, да, дома вдінеться, все, ему дадут РПГ, он будет стрелять, он будет попадать прямо в цель, потому что он умеет это делать. Паралельно із бойовими діями на Донбасі на мирній території країни почали посилювати оборонно-промисловий комплекс. Зокрема, почали виготовляти боєприпаси, в тому числі до артилерійських систем натівського калібру. З'явилася вітчизняна бронетехніка, українська ракетна система «Вільха» прийнята на озброєння армії і пішла в серію. Конструкторське бюро «Луч» поставило у війська близько 200 пускових установок протитанкового комплексу «Стугна» і близько 3000 ракет до них. Тож військо знає про виклики майбутнього і готується до них. Тарас Корнюк, Олена Астахова та Анастасія Феченко. Факти. ICTV. Біжу, бо пам'ятаю. В Дніпрі декілька сотень людей влаштували забіг, аби вшанувати загиблих військовослужбовців. Дніпряни подолали символічну дистанцію 1600 метрів. На милю добра прийшли і діти. 17 малюків пробігли пів кілометра. На стартовому номері у кожного учасника прізвище та ім'я героя, який загинув на передовій. Мы сегодня с моим сыном бежим за моих побратимов из батальона, нынче полка «Днепр-1», которые погибли в Иловайске. Но самое главное, чтобы таким образом мы покажем, что мы их помним. Рішення Синоду Вселенського Патріархату про автокефалію українці запам'ятають, ще й нащадки будуть згадувати. Так предстоятель Української автокефальної церкви митрополит Макарій відзначив важливу роль президента Петра Порошенка у процесі отримання автокефалії Української православної церкви. Глава держави ж наголосив, нині залишився відповідальний крок провести архієрейський собор. На ньому буде обраний предстоятель Української церкви. Порошенко ще раз наголосив, має бути збережений мир, а ті, хто будуть з'являтися біля храмів і лавр з погрозами, є провокаторами Кремля і отримають відповідну реакцію. Як президент, я дуже щасливий, що Господь почув наші молитви. Насправді дуже тішився реакцією всього українського народу. Для мене це було ще одне підтвердження, що ми з вами рухаємося в дуже правильному напрямку. Я ще раз сердечно дякую, бо і вам, пане президенте, ви кажете, що без нас без нічого не сталося, без нашого президента українського не цього не стало. На військових складах поблизу Ічні вибухи припинилися. Фахівці досі гасять тління на території 6-го арсеналу. У Міноборони повідомили, працює аеророзвідка, пожежні танки, інженерна та спецтехніка Збройних сил і надзвичайників. Будь-якої миті готові також задіяти пожежну авіацію. Паралельно 15 груп саперів розміновують територію. Нагадаю, напередодні через посилення вітру вибухи почастішили, однак вже до вечора ситуація покращилася. Прийняти пологи, врятувати з палаючого будинку, надати першу допомогу при інфаркті. На Дніпропетровщині відбулися міжнародні змагання медиків. З України бригади екстреної медицини з 8 областей, також лікарі із Білорусі. Організатори максимально наблизили все до реальних життєвих ситуацій. Христина Венгеля-Ускайте, детальніше. Все, робота безпечна. Здрасте, що случилось? Здрасте, задихаюся. Ви хто? Я сестра. Що коли як задихається? Плохо йому, задихається. За легендою, ось у цьому занедбаному будинку мешкають неблагополучні батьки. Вони на кілька днів залишили дітей самих удома. Хлопчик раптово починає задихатись. Медики оперативно надають допомогу та визначають діагноз. У нас багато локацій максимально приближені к жизни. Они разрешают отработать протокол, они позволяют лишний раз поработать в максимально приближенных к жизни условиях. А на сусідній локації фельдшери рятують чоловіка із серцевим нападом. Мають упоратись максимум за 10 хвилин. Операції були перенесені? Лет 10 назад. Не пам'ятаєте, що було? Ну, там щось достали. Понял. Алергії на медпрепарати є? Не було. Быстрий неврологічний осмотр, зрачки, візуальна реакція на світ. У командах фельдшери, медсестри та водії загалом 48 учасників. Дніпропетровщину цього року представляли 6 професійних бригад і 2 студентські – від медичної академії та коледжу.
Нужно в первую очередь не навредить. Все, больше ничего. Не навредить. Если ты не умеешь, не надо туда лезть. Вот так вот. Если ты считаешь, что твои действия будут бесполезны, то тоже туда лезть не нужно. Я уже сейчас понимаю, что были определенные изъяны, но в целом да. В цілому, я вважаю, що ми справились. На Дніпропетровщині кращу команду швидкої допомоги визначають уже 9-й рік поспіль. 16 бригад швидкого реагування мають пройти усі 7 етапів. Учасники оглядають місце пригоди, визначають стан постраждалих, надають медичну допомогу. На кожній локації мають показати не лише найкращий час, а й результат. Это коммуникация в бригаде, это взаимодействие с немедицинскими службами, с ДСНС, с полицией. Это, безусловно, профессионализм, это умение пользоваться аппаратурой, это правильный подбор медикаментозной терапии, это проведение быстрое и правильное проведение реанимационных мероприятий, это все, что касается спасения жизни. Цього разу на змагання приїхали медики з Білорусі. Кажуть, аби навчитися новому, зокрема, працювати з мінно-вибуховими травмами. Ну, ближе к Советскому Союзу, наверное, все-таки. Вот, вы уже ближе к Европе. Есть чему поучиться и нам у вас, вам у нас. Учасники підкреслюють, ще раз відтренувати навички ніколи зайвим не буде. Христина Венгелюскайте, Денис Сінегін, «Факти ICTV». У Росії є проблеми з виробництвом гіперзвукової зброї, про яку на весь світ оголосив президент Путін. Американська розвідка встановила, у Москви просто немає необхідних компонентів, зокрема вуглеводного волокна. Воно необхідне для серійного випуску ракет «Кинжал» і «Авангард». Ті матеріали, які використовують нині, ненадійні, і корпус гіперзвукового апарата не витримає нагрівання при польоті в атмосфері. Тому всі системи зброї дають збій, а господар Кремля вже запевняв світ, виробництво налагодили і обіцяв перший запуск на 2020 рік. Москва погрожувала тим, що нові ракети долетять у будь-яку точку планети. Хмельницький національний університет – перший виш України, що буде освітлюватися лише за допомогою сонячної енергії. 3 підстанції вже встановлено на дахах навчальних корпусів, на черзі ще 5, а також гуртожитки та бібліотека. Хто фінансував проєкт, хто ініціатор і яка окупність, знає Людмила Цимбалюк. На 3 корпусах Хмельницького національного університету 150 сонячних панелей, кожна з яких виробляє 50 кВт. 2 кафедри вишу самі розробили систему накопичення енергії за допомогою акумуляторів і суперконденсаторів. Система під постійним моніторингом викладачів та студентів. Для молоді це можливість на практиці використати здобуті знання. На нашій кафедрі є спеціальність автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології. Якраз у ці системи автоматизована система контролю обліку. Це якраз наша спеціальність, тобто студенти наші, вони якраз проходять тут лабораторні роботи. Тобто ми автоматизовано знімаємо параметри, ми контролюємо роботостанції. Щойно їх встановлять ще на 5 корпусах закладу, він стане повністю енергонезалежним. Науковці розробляли систему протягом тривалого часу і витратили 13 мільйонів гривень. Однак ця сума окупиться за п'ятирічку, адже щороку лише за світло виш сплачував 3 мільйони гривень. Цей проєкт дає можливість з великої економії коштів. От ми повністю як забезпечення своєю електроенергією, то це, ну, економія десь буде, якщо на свої потреби, навіть ми її використовуємо. Загальна потужність системи – 500 кВт. Університет має намір влітку продавати надлишок енергії сонця за зеленим тарифом. На цьому планує заробити 2 мільйони гривень. Зараз де бум на Україні, якраз за рахунок того, що ще високий тариф на зелену енергетику, 17 євроцентів, будуються мегавати, будуються сонячних електростанцій. І дуже велика потреба фахівця. Цей університет поки перший і єдиний державний заклад освіти, що з власної ініціативи та підтримки меценатів встановив дахову сонячну електростанцію. Немає ще ліцензії, нам потрібно внести зміни в статут, нам потрібно пробити питання, щоб Кабінет міністрів своєю постановою дозволив отримувати, надавати такі послуги по реалізації енергії вищим навчальним закладам України. На енергії сонця працюватиме незабаром бібліотека та гуртожитки вишу. Та найголовніше, заклад не відправлятиме студентів на вимушені канікули взимку, бо матиме чим обігрівати аудиторії. Анна Боль, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, «Факти ICTV».
Україна здобула першу за всю історію незалежності олімпійську медаль у бадмінтоні. Про це у Фейсбук повідомив міністр спорту Ігор Жданов. Анастасія Прозорова стала срібною призеркою юнацької олімпіади, що нині триває у Буенос-Айресі. Її команда «Омега» дісталася фіналу змішаного турніру, де мінімально поступилася 106 на 110. Також напередодні срібло на 200 метрів батерфляй взяв Денис Кисіль і бронзу додала гімнастка Анастасія Бачинська у багатоборстві. Загалом в українців 9 медалей. 4 з них золоті. Харків в очікуванні великого футболу. 16 жовтня там відбудеться матч Ліги нації між збірними України та Чехії. Українські футболісти напередодні провели відкрите тренування. Тренер збірної Андрій Шевченко на прес-конференції зізнався, що в цілому задоволений попередньою грою з грандом Італією та здобутою нічиєю. Водночас нині багато українських гравців травмовані. Шевченко поки не знає, хто точно зіграє із чехами. Але позитиву додає те, що один із наших найсильніших гравців Андрій Ярмоленко вже почав тренуватися. Нам нужна поддержка ваша. Значит, надеемся, что придет полный стадион. Нам нужен 12-й игрок. Надеемся на ваше понимание. Значит, очень рады быть здесь, в Харькове. Значит, команда уже давненько не играла здесь. Значит, надеемся, вы придете, поддержите нас, и мы покажем хороший футбол. Погода на вихідних українців точно порадує. Від сьогодні і принаймні до середи наступного тижня до плюс 22 градусів на заході, сході та півдні країни. Дощів синоптики не обіцяють, хіба що невеличку хмарність. Вночі теж без заморозків і до 8 тепла. Тож насолоджуйтесь теплом, бажаю насичених вихідних і нагадую, що о 18:45 підсумки дня із Оксаною Гуцайт. На все добре.